У межах програми охорони та оздоровлення навколишнього природного середовища Маріуполя 2012-2020 на комбінаті імені Ілліча групи «Метінвест» виконали 15 екопроєктів. Фахівці зазначають, що наймасштабнішим, звісно, була модернізація аглофабрики. Значні інвестиції спрямували й на вдосконалення доменного цеху. На 2-й та 5-й доменних печах на ливарних дворах запустили системи пилопригнічення азотом при зливі чавуну та побудували аспіраційні системи з реконструкцією підбункерних приміщень 3-ї доменної печі. Крім цього, проєкти з екологічної модернізації виконали у конвертерному цеху та на інших ділянках виробничих підрозділів ММКІ. Основной проект – это реконструкция газочисток аглофабрики, который был сделан, что позволило сократить выбросы по пыли на 90%. Также это реконструкция газочисточных сооружений конвертера 2-го и 3-го. Это реконструкция газочистки миксерного отделения. Дальнейшая модернизация доменного цеха. На комбінаті «Азосталь» під час реконструкції 3-ї доменної печі побудували систему аспірації ливарного двору, підбункерних приміщень та завантажувального пристрою агрегату. А за рахунок переведення на замкнуті оборотні цикли системи охолодження 3-ї і 4-ї доменних печей знизили забір морської води. У 4-й доменній печі відремонтували систему аспірації ливарного двору із заміною електрофільтру на рукавний. Строительство аспирационных установок на ДП-3 – это от литейного двора и от подготовленных помещений и загрузки доменной печи. Кроме того, в конвертерном цехе у нас были построены рукавные фильтры, в миксерном отделении пущен в работу фильтр, выполнены пусконаладочные работы и достигли концентрации европейского ПДВ. Також провели реконструкцію пилоочисної установки в коксовому цеху, а для мінімізації впливу на акваторію Азовського моря виконали капітальний ремонт замснаряду. Вивод аглофабрики з експлуатації. У 2012 році ми виконали, знизили виброси на 32,8 тисячі тонн. Далі по програмі – це 6-я доменна печ. Капітальний ремонт системи аспірації. Как вы все знаете, в прошлом году мы 6-ю доменную печь остановили. Сейчас идем на демонтаж. На комбінаті «Азосталь» виведені з експлуатації цех агломерації 5, 6 і 7 коксові батареї та домені печі номер 5 і 6. А на комбінаті імені Ілліча – нагрівальні колодязі листопрокатного цеху 1700. Тож обидва підприємства повністю відмовилися від брудного мартенівського виробництва. Промышленних проєктів 48 выполнено, 5 в стадии выполнения, 8 не выполнено. Если говорить с точки зрения городских проектов, из 63 15 выполнено, 33 в стадии выполнения и по 15 пока нет выполнено. На виконання міської екологічної програми група «Метінвест» направила понад 50 мільярдів 300 мільйонів гривень. Анна Слюсарова, телеканал «Донбас».